Вітаю, це тема дня, а тема нашого ефіру – субсидії 2019. За даними на сайті Державної служби статистики, у червні поточного року субсидовану підтримку на оплату житлово-комунальних послуг отримували 2 мільйони 61 тисяча сімей, що на 28% більше, ніж у відповідному місяці минулого року. Водночас інтернет-видання, наприклад, «Укрінформ» 29 липня цитують представника президента в Кабінеті міністрів Андрія Геруса, який заявив, що кількість одержувачів субсидії може збільшитися приблизно на 1 мільйон сімей. Про те, як може змінитися кількість отримувачів субсидій, хто має право отримувати субсидію і що для цього необхідно зробити, розповість наша сьогоднішня гостя. В студії начальниця відділу з надання державної допомоги Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Ольга Челенко. Ольга, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76 92 33. Ольга, будь ласка, нагадайте, яким саме чином визначається, хто має право на отримання субсидії і таким чином, як може бути змінена процедура та кількість отримувачів? Хто приймає таке рішення? Ну, якщо говоримо про процедуру призначення субсидії, то субсидія призначається відповідно до положення про порядок призначення субсидій. Це положення затверджується урядом, Кабінетом міністрів України. Отже, процедуру призначення субсидії може бути змінено лише рішенням уряду. Якщо будуть внесені зміни, всі субсидії будуть призначатися відповідно до внесених змін. Наразі такі зміни ще не внесені. Що стосується, хто має отримувати субсидію? Взагалі, субсидію має право отримувати кожен громадянин України, у якого оплата за житлово-комунальні послуги в межах соціальних нормативів перевищує обов'язково відсоток платежу, який теж затверджується Кабінетом міністрів України. Хочу звернути увагу громадян, що раніше дійсно існувала така норма. Пенсіонери сплачували не більше 10% від свого середньомісячного сукупного доходу, всі інші громадяни не більше 15%. З 2015 року зазначена норма не існує. Наразі для кожної родини визначається її персональний обов'язковий платіж, який залежить лише від доходів конкретної родини. Це і є адресний підхід до цього виду державної допомоги. Ольга, будь ласка, давайте нагадаємо нашим глядачам, за якими правилами призначається субсидія. Ну, взагалі існує випадки, коли субсидія не призначається. Субсидія не призначається, якщо житловий будинок перевищує 200 квадратних метрів, опалювальна площа будинку, квартира 120 квадратних метрів. Житлова субсидія не призначається, якщо громадяни зареєстровані у житловому приміщенні, або будь-хто зі складу сім'ї, зареєстрованих у житловому приміщенні, взагалі не має доходів, не має сплати єдиного соціального внеску. Субсидія не призначається, якщо родина має заборгованість за оплату житлово-комунальних послуг. Не призначається, якщо було здійснено одноразову дороговартісну покупку вартістю понад 50 тисяч гривень. Теж не призначається. Не призначається. І не призначається субсидія, якщо родина придбала або набула будь-яким іншим законним способом, наприклад, квартиру, успадкувала квартиру на суму, яка перевищує 50 тисяч гривень. Це також, в такому випадку також субсидія не призначається. Але хочу звернути увагу, що з кожної конкретної ситуації є якась певний вихід. У випадку, якщо родина здійснила купівлю або набула право власності, вона не має на загальних підставах права на призначення субсидій, але виходячи з кожної конкретної родини, з кожного конкретного випадку, органи соціального захисту населення мають право і можливість призначати субсидію рішенням комісії. Що це означає? Особа, яка розуміє, що вона не має права на субсидію на загальних підставах, має право звернутися до органу соціального захисту населення,
подати заяву, декларацію і задекларувати той факт, що вона бажає, щоб її справа розглядалася на комісії. В такому випадку органи соціального захисту населення розглядають всебічно цей випадок. Соціальні інспектора складають акти обстеження і на засіданні комісії, це не одна людина засідає, це засідає склад комісії, до якого входять не лише представники соціального захисту населення, а й представники пенсійних фондів, представники центрів зайнятості, представники фінансових органів. І колегіально приймається рішення, так, призначити субсидію або ні, відмовити у її призначенні. І хочу звернути увагу громадян, що якщо рішення вже винесено і ви з ним не згодні, оскаржити його ви маєте право лише у судовому порядку. Лише у судовому? У судовому порядку. Скажіть, будь ласка, який борг за житлово-комунальні послуги небезпечний для нарахування субсидії? Ну, взагалі субсидія не призначається, якщо наявний борг 340 і вище гривень. Але я хочу звернути, бувають різні ситуації, кожна ситуація – це якийсь конкретний певний випадок. Тому кожна родина, яка має заборгованість і не в змозі, наприклад, велику заборгованість, і не в змозі її наразі сплатити, вона має право або укласти договір про реструктуризацію і частково погашати організаціям-надавачам послуг поступово, або укласти договір про реструктуризацію і звернутися до органу соціального захисту населення для призначення субсидій комісійно. А укладати договір вона може з цією організацією? Звичайно, якщо це заборгованість за послугу, наприклад, електропостачання, то вона укладає договір з електропостачальною компанією. Скажіть, будь ласка, як впроваджується монетизація субсидії? Ну, монетизацію розпочато з лютого поточного року. В липні місяці органами соціального захисту населення сформовані списки на отримання субсидій понад 33 тисячі громадян, з яких через Ощадбанк отримали 7200 громадян, через органи пенсійного фонду субсидії отримують 12392 особи і через Ощадбанк безготівково отримують 14187 громадян субсидій. Тобто монетизація, вона діє, вона впроваджена, вона напрацьовується, і говорити про те, що її немає в силі, ми не можемо. А якщо родина вперше звернулася за призначенням субсидії, чи буде їй призначена субсидія у готівковій формі? Якщо родина звернулася вперше і не отримувала в опалювальний період 18-19 субсидію, то субсидія в такому випадку призначається у безготівковій формі. А, будь ласка, яка різниця між готівковою та безготівковою формою субсидії? Так, якщо ми говоримо про грошову готівкову форму, це означає, що родині, наприклад, призначена субсидія у розмірі 500 гривень, родина кожного місяця отримує зазначені кошти, якщо це не пенсіонер, в Ощадбанку, якщо це пенсіонер, ці кошти отримуються разом з пенсією через Пенсійний фонд України, і особа самостійно сплачує за житлово-комунальні послуги. Якщо, наприклад, субсидія 500 гривень, особа використала, ну, так умовно кажучи, електропостачання на суму 400 гривень, вона сплачує 400 гривень на електропостачання, і в неї лишається лише 100 гривень. Тобто всі наступні послуги, які вона спожила понад соціальні нормативи, вона сплачує самостійно. Що стосується безготівкової субсидії? Безготівкова субсидія – це субсидія, яка призначається особі, яка вперше звернулася за призначенням субсидій, або особі, яка отримувала субсидію, але має заборгованість за оплату за житлово-комунальні послуги, субсидія призначена комісійно у безготівковій формі. Це означає, що органи соціального захисту населення призначили субсидію, сформували списки і передали їх в організації надавачів послуг і до Міністерства соціальної політики. Міністерство соціальної політики кошти перераховує в Ощадбанк. І Ощадбанк самостійно
на особові рахунки одержувача субсидій в усіх організаціях, які надають житлово-комунальні послуги, перераховують кошти. А якщо родина вперше звернулася, ну, ви вже, ми вже говорили про це, але давайте ще раз нагадаємо про те, що якщо родина вперше звернулася за призначенням субсидії, чи буде їй призначена субсидія у готівковій формі? Ні, це субсидія буде призначена у безготівковій формі. Особі призначиться субсидія і Ощадбанк буде здійснювати погашення її нарахувань в організаціях надавачах житлово-комунальних послуг і сповіщати цю особу через мобільний її телефон, через СМС, скільки коштів їй потрібно сплатити за ту чи іншу певну послугу. Оскільки ми розуміємо, що субсидія не покриває всієї вартості житлово-комунальних послуг. Щось особа повинна бути самостійно доплатити. До речі, про мобільні телефони. Чи може бути призначена субсидія, якщо у людини немає мобільного телефону? Якщо ми повернемося до порядку призначення житлових субсидій, то заява на призначення субсидій взагалі вважається неподаною і не розглядається органами соціального захисту населення, якщо у заяві не зазначені персональні дані особи, не зазначений її ідентифікаційний код, паспортні дані або відсутній мобільний номер телефону. Мобільний номер телефону в обов'язковому порядку потрібен для СМС-повідомлень. Тобто, якщо телефон, мобільного телефона немає, така заява вважається неподаною. Його обов'язково, якщо бажаєш отримувати субсидію, повинен придбати мобільний телефон, так? Ну, можна і так сказати, але можна використати, наприклад, мобільний номер там дітей. Але хочу звернути увагу, що мобільний номер повинен бути закріплений лише за однією родиною, яка отримує субсидію. Неможливо призначити субсидію двом родинам, які зазначать лише один мобільний номер. А чи можливо призначити субсидію у випадку, коли в квартирі разом з батьками зареєстровані дорослі діти, які тривалий час в цієї квартирі не проживають? Ну, взагалі субсидія розраховується на всіх зареєстрованих у житловому приміщенні осіб. Більше того, при розрахунку субсидій до сукупного доходу враховуються доходи осіб з числа сім'ї особи, яка зареєстрована. Що це означає? Це означає, що якщо чоловік або дружина зареєстровані за різними адресами, але вони звертаються за призначенням субсидії, в розрахунок субсидій чоловікові враховується дохід його дружини. Навіть якщо вона не зареєстрована. Якщо торкатися ситуації, коли дорослі діти зареєстровані, але тривалий час не проживають за цією адресою, безумовно, можна розрахувати, призначити субсидію без врахування дорослих дітей. Рішення в такому випадку приймається комісійно, як я вже говорила, на підставі акту обстеження конкретного домогосподарства. Але хочу звернути увагу, що неможливо виключити зі складу родини, наприклад, сина, який тривалий час перебуває за кордоном, і в нього в Україні відсутні доходи. Тобто, в квартирі зареєстрована мати-пенсіонерка і її дорослий син, який вже понад там 3-4 років працює за кордоном. Так. Працює неофіційно. Неофіційно доходів в Україні немає. Так. В такому випадку комісія не має законного права призначати субсидію. Але є і випадки, коли особи працюють за кордоном офіційно. Вони надають в органи соціального захисту населення документ, який підтверджує набуття страхового стажу в країні, в якій вони працюють. В такому випадку субсидія призначається, ніяких проблем немає. А скажіть, будь ласка, наприклад, дорослий син або донька, вони зареєстровані в квартирі, але батьки говорять, що вони не знають, де їх діти. В такому випадку що робити? Для початку батьки подають заяву, в якій вони повинні зазначити персональні дані своїх дітей. Якщо вони кажуть, що вони їх не мають змоги надати, заява вважається неподаною.
Тобто заява це взагалі не приймається? Заява приймається, але вона не розглядається, вона не йде в опрацювання, оскільки відповідно до положення про призначення субсидій, заява, яка не містить персональних даних, вважається неподаною. Громадянин має право подати заяву, надати персональні дані своїх дорослих дітей і задекларувати, що його діти не за кордоном. Вони просто проживають, наприклад, у місті Вознесенську, не працюють, так, і зв'язку з ними немає. Органи соціального захисту призначають субсидію рішенням комісії, приймають рішення позитивне, так, призначити субсидію, але хочу звернути увагу, що відповідальність за правильність, повноту і правдивість наданої інформації несе в першу чергу особа, яка подала заяву і засвідчила це своїм підписом. Що це означає? Так. Це означає, що органи соціального захисту населення отримують від інформацію від Міністерства фінансів України, прикордонної служби про перетин кордону. І рано чи пізно інформація про те, що діти працюють за кордоном, надійде до органів соціального захисту населення. І це призведе тобто це приховувати неможливо? Неможливо. Певний час воно може бути приховано, доки ми не отримуємо списки, повідомлення чи інформацію про те, що ця людина конкретно виїхала за кордон. В такому випадку субсидія припиняється і все, що людина отримала, вона повинна буде повернути до бюджету. А ще вона повинна бути повернути? Звичайно, вона, як би так сказати, приховала інформацію, яка призвела до безпідставного призначення субсидії. А якщо така особа відмовляється повернути гроші? Питання повернення вирішується в судовому порядку. Тобто від відповідальності не... Ну, ми, дорослі люди, ми розуміємо, що це державні кошти. Але так? Люди різні. Люди різні, але люди повинні усвідомлювати... І ситуації різні. Але люди повинні усвідомлювати, що вони, в першу чергу, вони не органи соціального захисту, а вони несуть відповідальність за інформацію, за повноту тієї інформації, яку вони надають. А скажіть, будь ласка, чи можливо призначити субсидію, якщо особа винаймає житло? Так, звичайно, субсидія призначається за зареєстрованим місцем проживання. Субсидія може бути призначена внутрішньо переміщеній особі рішенням комісії. І субсидія може бути призначена особі, яка винаймає житло, але в такому випадку обов'язково необхідно надати договір оренди житла. І хочу звернути увагу, що договір оренди особа не може укласти сама з собою. Є такі випадки, коли особа є власником житла, але не бажає зареєстровуватися у цьому житловому приміщенні. І хоче сама собою, наприклад, укласти договір оренди. Таке неможливо. Договір укладається з іншою сторонньою особою. І таке буває. Буває таке, так. Ситуації різні. А чи мають право студенти, які зареєстровані у гуртожитках, на призначення субсидії? Звичайно, якщо студенти, навіть неповнолітні, зареєстровані у гуртожитках, сплачують там за ліжко-місце, субсидія розраховується на загальних підставах. Але хочу звернути увагу, що існують випадки, коли неповнолітні діти зареєстровані у житловому приміщенні самі. Без батьків, без опікунів. Якщо ця дитина має батьків, субсидія не призначається. Якщо ця дитинка зареєстрована у житловому приміщенні сама, але вона або позбавлена батьківського піклування, або у дитинки немає батьків, але є офіційний опікун, субсидія призначається на загальних підставах, але звертається до органів соціального захисту населення із заявою «Опікун цієї дитинки». Ми з вами вже говорили, що монетизація в Україні субсидії почалася спочатку 2019 року. Так. І, будь ласка, Ольга, давайте ще раз нагадаємо, для чого було запущено цей механізм? Цей механізм було запущено для того, щоб люди розуміли, вони отримали кошти і були заохочені економити
житлово-комунальні послуги. Якщо родина отримала, наприклад, зимовий період, а в зимовий період субсидії, розмір субсидії є і 3 тисячі, і 4 тисячі, родина отримала на руки готівкову суму, наприклад, у сумі 4 тисячі гривень, вона має можливість зекономити житлово-комунальні послуги і решту коштів лишити собі. Тобто монетизація субсидій – це добре? Це добре, це заохочення, звичайно. За даними на сайті Державної служби статистики, в червні цього року на Миколаївщині частка домогосподарств, які отримували субсидії, була однією з найменших в Україні і складала 6,3% або 28 тисяч господарств. Ольга, будь ласка, чи всі, хто має на це право, отримують субсидію? Ну, взагалі субсидію отримують всі, хто звернувся і набув право на її призначення. Тобто неможлива ситуація, коли особа звернулася за призначенням субсидії, і її справа лежить і не приймається рішення. Тобто, якщо ми говоримо, що по Миколаївській області понад 33 тисячі сімей отримали у липні субсидію, то це люди, які набули право на отримання субсидій і звернулися за її призначенням. Або це люди, яким автоматично призначено було субсидію з початку неопалювального сезону. І ще хочу звернути увагу громадян, що в неопалювальний сезон розмір оплати за житлово-комунальні послуги, звичайно, і ми розуміємо чому, значно менше, ніж в зимовий період. І багатьом сім'ям субсидію не призначено і стоїть нуль. Це не означає, що в субсидії відмовлено. Що вони позбавлені права. Таким родинам, яким було не призначено на літо субсидію в розмірі нуль, їм буде автоматично перераховано субсидії з початком опалювального сезону. Я кажу, як діє законодавство наразі. Якщо будуть якісь зміни, ми з вами зустрінемося і обговоримо зміни, які відбулися порядку. Але зараз я кажу, що всім родинам автоматично, без додаткових звернень, буде призначено субсидію на опалювальний період 2019-2020 років. І хвилюватись їм не треба, і ходити нікуди не треба. Не треба, поновлювати заяви не треба. Я звертаю увагу лише громадян, які у складі родини, яких відбулися зміни, або вони одружилися, або вони розвелися, або народилися дітки, і в складі родини відбулися зміни в кількості зареєстрованих, або особа була школяркою, а стала студенткою, зміна соціального статусу відбулася, що в такому випадку громадянин повинен у 30-денний термін повідомити органи соціального захисту населення, щоб не було такого, що, наприклад, народилася дитинка, зареєстрували в житловому приміщенні, ми про це не знаємо, субсидію не перерахували, і потім людина повідомляє про це через рік, і ми повинні будемо за рік перерахувати субсидію. Ну, це випадок, коли субсидія буде більше. А якщо хтось виписався, субсидія буде значно менше. І громадянам потрібно буде повернути ці кошти. Щоб таких ситуацій не було, треба контролювати і повідомляти органи соціального захисту населення. А хто має право на повторну виплату субсидії? Ну, ми вже говорили, так, що всі громадяни, які отримують субсидію в неопалювальний період, будуть її автоматично отримувати. Це і є повторна виплата субсидії, так? Це і є. Субсидія призначається взагалі-то на рік, але розраховується на опалювальний і неопалювальний сезон. Це не стосується субсидії на тверде паливо. Я наголошую, що субсидія на тверде паливо не призначається автоматично. Вона призначається один раз на календарний рік. Тобто 19-го року вона призначається на 19-й рік. В 20-му році необхідно буде знов повторно звернутися і подати заяву. А скажіть, будь ласка, чи вистачить коштів у бюджеті на виплату субсидії? Ми з вами розуміємо, що якщо ми говоримо про монетизацію, це кошти, які виплачуються готівкою людям. Про заборгованість зараз не йде і мови. Кошти, скільки нараховано субсидій, стільки людям і виплачено.
Тобто людям не треба хвилюватись, чи вистачить коштів. Це не їх питання, так? Питання фінансування субсидій головним розпорядником коштів є Міністерство соціальної політики. Говорити про те, що Міністерство соціальної політики не володіє інформацією, не можна. Вони володіють інформацією, вони фінансують субсидії, і кожного місяця люди отримують готівку. Немає такого, щоб людина не отримала готівку. А з якими проблемами можуть зіткнутися незаможні громадяни у новому опалювальному сезоні? Чи є у вас такі дані? Проблеми в частині призначення субсидій? Так. Я вважаю, що проблем з призначенням субсидій не буде. Це не призначення на новий період. Це просто перерахунок на опалювальний сезон. Нам, органам соціального захисту населення, не потрібно ні здійснювати запити в організації надавачів послуг, ні здійснювати запити в будь-які інші організації. Ми лише отримуємо інформацію про доходи і робимо розрахунок на опалювальний період. Все. Проблем ніяких не може бути. Олю, я вам вдячна, що ви прийшли сьогодні до нас в студії і розповіли про субсидію. Ольга Челенка була гостя нашої студії сьогодні. Це була тема дня, якою буде наступна тема, підкаже вже наступний день. На все добре.